«Виходь на світло». Таку назву має інформаційна кампанія, яку проводить Державна служба України з питань праці. Проєкт спрямований подолати проблему недоброчесних трудових відносин між працедавцями і працівниками. Чи дійсно незадекларована праця – це відсутність прав у взаєминах із роботодавцем? Які наслідки вона має для держави, бізнесу та кожної окремої людини? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Сьогодні це заступниця начальника управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Ірина Біланинець. Пані Ірино, надзвичайно рада вас бачити. Вітаю. Вітаю, доброго дня. Дякую, що запросили. Тож, інформаційна кампанія «Виходь на світло» завершується 1 листопада. Про які результати реалізації цієї програми можна говорити станом на тепер? Що хочеться сказати, коротенько зупинившись на певних темах, у нас їх сьогодні декілька. «Виходь на світло» – це кампанія, яка проводиться щороку і декілька разів на рік. Так? Метою цієї кампанії є донести до суспільства про ризики і наслідки незадекларованої праці, як для роботодавців, так і для працівників. Тому на сьогоднішній день охоплено десятки тисяч громадян, яким донесено цю інформацію. Скільки порушень з боку роботодавців вдалося виявити за цей час? Яка взагалі ситуація з тіньовою працею на Дніпропетровщині? На жаль, при інформаційно-роз'яснювальній роботі зафіксовано десятки, мабуть, сотні порушень як роботодавцями, так і працівниками законодавства про працю в частині тіньової зайнятості. Можна розказувати безліч прикладів, зокрема, коли працюють не тільки неоформленими, а ще й без державної реєстрації. Так? Якщо брати от тільки нашу Дніпропетровську область, який відсоток людей працюють неофіційно, не сплачують податки станом на зараз? Мабуть, відсоток визначити неможливо, тому що його можна було б вивести, якби охопили всіх незадекларованих і потім порівнювати уже застрахованими особами, які працюють офіційно. А цифра незадекларованих, вона ж невідома, тому що це саме і є цифра в тіні, але відсоток, ну, мабуть, відсотків 20-30 точно. Який це, як взагалі цей відсоток змінювався за час повномасштабного вторгнення, якщо брати початок війни і станом на зараз? Більше чи менше людей стали працювати неофіційно? З аналізу нашої роботи я би сказала, що відсоток збільшився. Ми розуміємо, в який час ми живемо, війна, так? І є певні моменти, зокрема, що стосується чоловіків. Хтось боїться, щоб, аби, якщо він буде офіційно працевлаштований, до нього завітають з ТЦК і запросять до воєнкомату. І тенденція прямо щодо тих робіт, там, де використовується чоловіча праця, ну, зокрема, це будівництво, до прикладу, так? Робітничі якісь спеціальності, так. То тенденція прямо, от ми виходимо на певне інформування, або спілкуємося, або є скарги працівників, і зачиняються, і розбігаються, і це, звісно, свідчить про те, що працівники там не оформлені, так, допоки ми чекаємо поліцію, це ж, звісно, якби було все добре, то не було ніхто б такої реакції, ніхто б не зачинявся, звісно, у нас є певне реагування, тісна співпраця з органами поліції, ДПС, просто що зачинився, це не допоможе, але ж люди, ну, хвилюються і можна зробити висновок, що збільшився відсоток. Як ви реагуєте на такі випадки, ми розберемося трішки пізніше. Спочатку давайте розберемося з самим терміном «незадекларована праця», що це на мові зрозумілій для людей. Щоб простіше донести до людей, які будуть нас слухати, бачити. Незадекларована праця, вона має декілька, от простими словами, декілька нюансів. Це не тільки неоформлений, так, як для людей більше
зрозуміло, що це просто неоформлені трудові відносини. Там, де я просто працюю, і мене не оформили належним чином. Це один з видів незадекларованої праці. Потім може бути інший, це я оформлений, але мені доплачують в конверті кошти. Це також незадекларована праця, тому що не сплачуються податки. Це може укладатися цивільно-правовий договір на ті певні роботи, на які заборонено, до прикладу, підвищеної небезпеки роботи, на які неможливо укладати такі договори. Це рівноцінно незадекларованій праці. Це може бути ще один вид незадекларованої праці. Це взагалі робота на певного громадянина, який взагалі не зареєстрований як суб'єкт господарювання. Це взагалі в тіні. Не тільки не оформлений, а ще й працюєш роботодавця, який сам по законодавству не вважається роботодавцем. Тобто незадекларована праця, давайте розберемося з тим, які основні наслідки і ризики для працівника. Які ризики для працівника? До прикладу, людина працює, от щоб людям було зрозуміло, так? Людина працює на виробництві, з ним стався нещасний випадок. Якщо він не оформлений, він лишається соціальних гарантій, виплат, які йому були б виплачені, якби він був оформлений. Пенсійне забезпечення, весь соціальний пакет, який не… І це всього один приклад. Це всього один приклад, так, а їх сотні, тисячі. Для працівника це і стаж роботи, пенсійне забезпечення, лікарняні, взагалі, відпустка оплачуємо, так. Наступне питання – незадекларована праця та державний бюджет. Який тут зв'язок і от які наслідки саме під час війни? Саме пряме відношення має незадекларована праця і державний бюджет. Такий надскладний час під час воєнного стану, незадекларована праця, якщо не оформлена належним чином, відповідно не сплачуються податки, не йдуть ці кошти на якісь певні інвестиції, обороноздатність країни і таке інше. Куди звертатися працівникам у разі порушення їхніх прав про працю? Є у нас сайт нашої служби Південно-Східне міжрегіональне управління Держпраці, там є закладочка «Контакти», є інтерактивний інспектор. Десятки людей на день, я особисто відповідаю, маса питань, люди телефонують і консультуються, як їм робити в тому чи іншому випадку. Це можуть бути і працівники, і роботодавці, є різні питання. Також можна в електронному вигляді написати нам звернення будь-якого формату, і воно буде зареєстровано. Можна приїхати за адресою Південно-Східного міжрегіонального управління і допоможемо написати заяву, якщо людина хвилюється і не розуміє, як їй викласти чітко свої питання. Тема, яку ми сьогодні обрали, об'ємна, тема актуальна. Тому поки ми з вами спілкувалися, нам писали у месенджер наші телеглядачі, деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо. Перше запитання – в який територіальний підрозділ інспекції звертатися найманому працівникові з питань порушення прав на працю, якщо працівник живе в Запорізькій області, а юридична особа роботодавця зареєстрована в Дніпропетровській? Куди звертатися? По-перше, наше управління, воно повноваження розповсюджуються на територію Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. Тобто це наше управління безпосередньо. Але якщо людина працює в Запоріжжі, а юридична особа в місто Дніпро, в залежності від того, яке питання хвилює людину. Якщо він був не оформлений, то вийдуть наші колеги на перевірку міста Запоріжжя. Але ж звертатися до Південно-Східного, і воно просто буде за належністю керівником розписано на заступника, який координує Запорізьку область. І ще одне запитання маємо. Заробітну плату нам не виплачують вчасно. Впродовж останнього року виплати затримують на понад місяць. Працівників масово звільняють, а гроші на картки отримують лише керівництво.
Заробітна плата не виплачується. Це питання, яке, до речі, відпрацьовується за дорученням прем'єр-міністра наразі нашим управлінням. Є доручення прем'єр-міністра відпрацювати всіх підприємств-боржників, там, де більш ніж на місяць є затримка виплаті заробітної плати. Можна звернутися, і ми вийдемо на позаплановий захід державного нагляду контролю. Тому що це, перш за все, не тільки відповідальність фінансова для підприємства, а і кримінальна. За статтею 175 буде внесено припис, і людині виплатять за можливості, чи за нашими рекомендаціями, чи уже примусово, якщо ми направимо, якщо не виплачують, ми направляємо матеріали до виконавчої служби і примусово стягують. До речі, теми відповідальності ми більш детально ще торкнемося. Угу. І ще одне запитання встигаємо обговорити. Чи можу я взяти відпустку за свій рахунок без обмеження строку на час дії воєнного стану? Чи є тут певні зміни у законодавстві? На час воєнного стану, згідно закону про законодавство про працю під час воєнного стану, то є обмеження, зокрема, роботодавець може відмовити, якщо людина працює у сфері критичної інфраструктури. Так? Це, до прикладу, залізниця чи будь-які в переліку підприємства, які залучені до обороноздатності чи що стосується мобілізації. Що стосується всіх інших працівників, то роботодавець може обмежити терміном до 24 календарних днів. Таких більше обмежень відсутні. Обставини війни дійсно внесли суттєві корективи в українську законодавчу базу. Зокрема, ми знаємо, що, наприклад, діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Також тривалий час діяла заборона на відключення боржників. Чи торкнулися ось ці зміни вашого відомства? Перевірки, зокрема, вони дозволені, чи все ж тут є певні обмеження? Ні, мораторію саме Держпраці та її територіальних органів немає і не було, незалежно від того, що наразі війна. Просто Держпраці перевіряє десятки, сотні питань і під час воєнного стану обмежено коло питань, за якими ми ходимо на перевірки. Це, до прикладу, тільки що ми озвучували невиплата заробітної плати, або ж якщо працівники не оформлені належним чином, або незаконно припинили трудовий договір. Оце ці питання, на які наразі ми перевіряємо. Інші питання... І знову ж таки, бо ви захищаєте права людей, так, права працівників. Так. А чи захищаєте ви права роботодавців? І все ж, від кого більше звернень? Більше звернень, звісно, від працівників. Роботодавці також до нас звертаються з листами, з проханням роз'яснення, але маса звернень – це, звісно, працівники. Ми не захищаємо ні працівників, ні роботодавців. Ми діємо в рамках законодавства, якщо є певні питання, людина скаржиться, і це має місце бути згідно документами, то роботодавець несе відповідальність. Якщо працівник неправий, не приходить на роботу чи таке інше, і роботодавець не знає, що з ним робити, то співчуваєш роботодавцю, що у нього є такі працівники. Але ми об'єктивно, ми ж не арбітри, не судді, ми об'єктивно розглядаємо кожне звернення. І все ж у разі порушення законодавства про працю, яку відповідальність можуть понести роботодавці, зокрема у тому випадку, якщо вони влаштовують працівників неофіційно, чи є тут певні штрафи та санкції, чи є вони під час війни? Так, роботодавець несе відповідальність, якщо виявили під час перевірки наші фахівці незадекларованих працівників, так, які виконують свої посадові обов'язки, які виконує оформлений працівник. Зокрема, до прикладу, кав'ярня. От ми вийшли не так давно, кав'ярня, і працівники один оформлений,
інші не оформлені. Так, ми це фіксуємо все і передаємо на штрафні санкції. Посадова особа вирішує і приймає рішення за статтею 265 КЗОТ Кодексу законів про працю. Так, і виноситься фінансова санкція. Крім того, ми вносимо подання до правоохоронних органів, оскільки відповідальність – це грубе порушення законодавства про працю. Відповідальність також передбачена ще статтею 172 Кримінального кодексу. І виписуємо протокол, оскільки відповідальність за це порушення є ще адміністративна. Пані Ірино, ще у нас є декілька запитань від наших глядачів. Я вам їх зачитаю. Звертаюсь до вас із запитанням стосовно оплати праці за відсутнього працівника на час його тимчасової непрацездатності. Поясніть, будь ласка, які документи підготувати та якими нормативними документами керуватись? За тимчасово відсутнього працівника, незалежно він хворіє чи у відпустці, якщо виконує обов'язок, це будь-який може бути розпорядчий документ, оформлений належним чином. Наказ керівника за відсутність такого по такий період, доплата в залежності від того, який оклад і заробітна плата відсутнього працівника. І ще одне, дякую вам за відповідь. Ще одне запитання встигаємо обговорити. Я працюю в кафе 9 днів, заробітну плату обіцяли виплачувати в кінці кожної зміни, але жодних виплат я ще не отримала. Поясніть, як правильно вчинити в даній ситуації? Оце звернення я можу вже кваліфікувати як незадекларована праця. Тому що не виплачується щоденно заробітна плата, так? Це вже свідчить про те, що це ознаки незадекларованої праці, тому що виплачується аванс і заробітна плата, не виплачується щодня. І можу порекомендувати звернутися до нашої служби задля того, щоб розглянути це питання, оскільки необхідно певні дані суб'єкта господарювання. Ми ж не перевіряємо об'єкт кав'ярня «Ромашка», так, до прикладу, а перевіряємо саме суб'єкт господарювання. Але ж люди бояться, якщо вони почнуть звертатися, скаржитися кудись вище, то їх одразу звільнять. Що би ви порадили таким працівникам і що би ви порадили таким безстрашним роботодавцям? Безстрашним роботодавцям хочеться сказати, що колись настане кінець і ми до них дійдемо, якщо буде скарга. Так не буває, аби просто працювати в тіні під чорним прапором і взагалі нікого і нічого не мати на увазі, ні людей, нікого, ні органів виконавчої влади. Що стосується працівників, які бояться, дивіться, до мене телефонують, приходять на особисті прийоми, я людей вислуховую, у нас є національний план боротьби з незадекларованою працею з різними органами виконавчої влади і соціальних партнерів. Щороку він підписується. Тісна співпраця з органами поліції. І ми це відпрацьовуємо. Просто є інформація, ми в рамках національного плану маємо право вийти будь-куди. Будь-куди. І з'ясувати, чи це має місце бути такий факт, кричущий чи не дуже, чи це наклеп на роботодавця. Ми виходимо, з'ясовуємо. Останні декілька тижнів ми виявили безліч таких порушень. Знаю, що ще одна кампанія під умовною назвою «Мігрант» наразі впроваджується вашим відомством. Це знову ж таки про порушення прав людини, про працю, чи це щось інше? Під умовною назвою «Мігрант» також щороку проводяться такі заходи, співпраця з міграційною службою, з Державною прикордонною службою. Це, зокрема, стосується перебування на законних підставах іноземців на території України і, відповідно, їхнє працевлаштування. Оскільки ті люди, які перебувають, громадяни інших країн, вони мають право перебувати, але з певними документами. Які порушення тут виявляєте найчастіше в ході таких перевірок? Останнього тижня я особисто брала участь у такому заході з Державною міграційною службою. Мені цікаво, я люблю свою роботу, задля того, щоб бачити все своїми очима. То у мене склався в моїй голові жах, розумієте, від наслідків, від того, що взагалі відбувається. Тобто люди, які не тільки незаконно перебувають на території України, у яких закінчилася посвідка перебування, або
є певні проблеми, вони не брали дозвіл в центрі зайнятості, так, для того, щоб тут працювати. Так вони ще й працюють без відповідних документів підприємницької діяльності. Складено протоколи про відповідальність, чи з залученням дільничих. Складено протоколи і відповідно передані матеріали до правоохоронних органів задля того, щоб цих громадян іноземних повернути на територію їхньої країни, звідки вони прибули. Аби іноземець міг офіційно працювати на території України, що для цього необхідно? Які документи, дозволи отримати? Іноземець повинен отримати дозвіл на працевлаштування, конкретизувати, у кого він буде працювати, чим він буде займатися в центрі зайнятості. І дозвільні документи на перебування, тимчасову посвідку, оформити належним чином в міграційній службі. Ну і на завершення нашої розмови давайте ще раз акцентуємо на тому, чому правовідносини з роботодавцем важливо оформлювати належним чином. Задекларована праця – це вигідно. Ось чому. Це вигідно всім. Дивіться, роботодавець не матиме проблем з держпрацею. Не буде оскаржувати штрафні санкції, які неможливо оскаржити. Штрафна санкція, до речі, за кожного неоформленого працівника на сьогоднішній день 10 мінімальних заробітних плат за кожного. Тобто на сьогоднішній день це 81 тисяча. Чи не занадто дорого відповідати? Плюс кримінальна відповідальність керівника. Ну, правда ж, невигідно мати неоформлених. Але якщо бояться люди чи не скаржаться, чомусь роботодавці думають, що це просто казачки і держпраці. Ну, десь вони ходять, до нас не дійдуть. Такого не буває. Працівникам вигідно, тому що лікарняні, відпустки, пенсійне забезпечення, соціальні виплати – це все гарантує виключно задекларована праця. Дякую вам, пані Ірино, за вичерпні відповіді, за корисну інформацію і за поради нашим глядачам. Але наостанок хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Де ви здобували вищу освіту і як вона вплинула на ваш подальший професійний шлях? У мене дві освіти вищих, юридична і економічна. Отримувала я їх в місті Дніпро, в своєму рідному місті. Чому саме в держпрацю прийшли працювати? Ну, адже ми розуміємо, що це постійні скарги, якісь конфліктні ситуації. Що вплинуло на ваш вибір? На той момент, коли я прийшла до держпраці, певної саме мотивації не було. Запропонували, до того я працювала в податковій службі. І саме, мабуть, що це більш соціально направлена структура, не от ти повинен податки зібрати, все таке інше. А тут більше це моє. Я люблю робити добро, дуже гостро реагую на несправедливість і мені подобається моя робота. І це про захист прав людей, так, в першу чергу. Так. Коли є певні виклики, труднощі на роботі, от як ви їх долаєте? Просто спілкуванням. Є різні моменти, я давно вже працюю в держпраці, зокрема у мене біля кабінету залишилася від іншої служби кабінет психосоціальної підтримки, я його навіть не знімала, цю табличку. Зі мною люди спілкуються, мої інспектори, з кожним просто з'ясовуємо. Є певні моменти, взагалі всі ми люди і повинні все вирішувати просто без конфліктів, без якихось крайнощів. І все ж, якщо у колективі виникають певні конфліктні ситуації, чи маєте якісь свої особливі лайфхаки, підходи, як їх вирішити? Лайфхаки і підходи – це до певних є, до певних людей, там, де треба такий виховний процес. Але це як виключення. Як правило, це просто спілкування і просто порозуміння. Просто спілкуєшся, чому так трапилося, чому так і так. З'ясували все, забули, пішли далі. І останнє запитання. Яким ви бачите своє професійне зростання кар'єрне? Це буде держпраця чи, можливо, інші сфери? Наразі я не розглядаю інші сфери. Мені дуже подобається моя робота.
Я отримую натхнення, коли люди мені телефонують або пишуть якісь певні листи вдячності, що ми допомогли. Тому Держпраці – це моє покликання. Дякую вам за цей бліц, дякую за оптимізм, з яким ви до нас завітали. І ось цей погляд у перспективу зараз – це дійсно дуже важливо. Я нагадаю, гостею моєї студії сьогодні була заступниця начальника управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці Ірина Біланинець. Дякуємо, що нас дивилися. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».